Так, товариство, в нашому складі знову творчий, можна так сказати, безлад. Знову у нас все помінялося, переставляємо все, переміщаємо все, але до всього поступово. Значить, зараз виготовляємо потихеньку стартовий комбікорм на основі БМВД. Трішечки зупинимося зараз і на цьому, але якраз от на середині оцього от процесу застав мене телефонний дзвіночок, що їде до нас кукурудза, якраз дуже-дуже важливий і невід'ємний інгредієнт у приготуванні оцього якісного комбікорму, яким ми безпосередньо зараз годуємо наших поросяток, наших свинок відлучених, нашого хрячка, крайній виводок. Та, в принципі, всі, хто досить таки пристально слідкує за нашим каналом, все ми в найменших подробицях висвітлюємо. Значить, дуже-дуже багато питань з'являється з приводу БМВД, з приводу раціону комбікорму. Друзі, безпосередньо зараз виготовляю комбікорм уже згідно до заводської рецептури, тому що на першочергових етапах для нас був новий продукт, ми під нього підлаштовувались, наші свинки під нього підлаштовувались, ну і в принципі зараз уже ми випрацювали схему для себе, по якій ми рухаємось, і вона якраз от максимально близька до тої схеми, яку завод-виробник, можна так сказати, нам пропонує. Значить, 30% стартове БМВД, кому буде цікаво, зупинитесь на стоп-кадрі, подивитесь, почитайте, ну і знайдете в інтернеті, все абсолютно без проблем можна знайти. Значить, 30% оце от БМВД, зернова група у різних відсоткових пропорціях, це 35 кілограмів пшениці, 15 кілограмів ячменю і 25 кілограмів кукурузи. Все ретельно подрібнюємо, змішуємо, ну і в принципі годуємо наших свинок. Результати ми показуємо у себе на каналі, що з того виходить. Така от краса у нас вийшла. Кукурузка, звичайно, після сушки, це просто благодать. Сухенька, ароматна, якраз от те, що треба. Зараз лопатою все ретельно змішаємо, ну і на декілька днів можна у нас про комбікорм для нашої малечі забути. З приводу також товариство кукурузи, в кого буде виникати питання, по чому ж ми її брали, друзі, по 4 гривні із сушки. Я думаю, ви чуєте, як вона грає приємно. До речі, кукурузу на елеватори наші місцеві аграрії, великі холдинги і середні холдинги здають по 2,50 на фури, які вивозять їх на елеватори. Нам по 4 гривні оцінюють кукурузу поки що. Що буде далі, побачимо, але кукурузку будемо обов'язково ще підвозити. До речі, напишіть в коментарях, чи користуєтесь ви кукурузою, якби при вирощуванні свинок. Для мене також буде дуже-дуже цікаво. Ну і пишіть, будь ласка, також ціну на зерно, що відбувається у ваших районах, регіонах. Дуже цікаво буде подивитися. Зараз лопатою все ретельно змішаємо, ну і на декілька днів можна у нас про комбікорм для нашої малечі забути. З приводу також товариство кукурузи, в кого буде виникати питання, по чому ж ми її брали, друзі, по 4 гривні із сушки. Я думаю, ви чуєте, як вона грає приємно. До речі, кукурузу на елеватори наші місцеві аграрії, великі холдинги і середні холдинги здають по 2,50 на фури, які вивозять їх на елеватори. Нам по 4 гривні оцінюють кукурузу поки що. Що буде далі, побачимо, але кукурузку будемо обов'язково ще підвозити. До речі, напишіть в коментарях, чи користуєтесь ви кукурузою, якби при вирощуванні свинок. Для мене також буде дуже-дуже цікаво. Ну і пишіть, будь ласка, також ціну на зерно, що відбувається у ваших районах, регіонах. Дуже цікаво буде подивитися. Вчора замовив чергову партію БМВД, тим паче завод-виробник робить зараз досить такі суттєві знижечки до свят, які наближаються, ну і роблять нам, споживачам, такі от маленькі приємності, маленькі, але відчутні. До цього мішок якраз от БМВД коштував 827 гривень, зараз він коштує 793 гривні дрібниці, але приємно якраз от на тій же самій доставочці, але трішечки зекономимо. Нашого патрончика, друзі, сьогодні трішечки
інші реалії, можна так сказати, сьогодення, переводимо його на нормовану і дозовану годівлю. До цього у нас він споживав корму рівно стільки, скільки міг їсти. Разом з вами вчора ми проводили йому зважування. Ваги показали 66 кілограмів у 3 місяці рівно з дня народження, але у нас не стоїть задачі встановлювати якісь рекорди відгодівельні. Він нам потрібен зовсім для інших цілей і задач, тому переводимо його обов'язково на нормовану годівлю. Ну і зараз він буде у нас споживати в районі 2-2,5 кілограм комбікорму на добу, менш білково насиченого комбікорму. Ну і будемо спостерігати за тим, як наш красунчик буде рости і розвиватися. Ну і сподіваємося, в подальшому з успіхом буде приумножувати і розмножувати наше господарство, тому що нам цього дуже і дуже би хотілося. Також, друзі, в коментарях ви запитували з приводу того, що за породи гусей у нас на господарстві. В принципі, це все дітище мого тата, він якраз ними займається, але я безпроблемно можу відповісти на всі оці от питання, друзі. Холмогори і тулузи – дві породи гусей, які представлені і знаходяться у нас на господарстві. Також були питання з приводу того, чи зможемо ми реалізувати повесні яйця від цих гусей. Знову ж таки, друзі, будь ласка, спостерігайте, якщо будуть яйця в наявності, абсолютно без ніяких проблем вам зможемо допомогти. Вон вдалі ставочок наш видніється. Зараз будемо потихеньку приступати до управочки, попідливаємо водички, гусочки все повипивали. Але, повторюсь, буде можливість, будуть яйця, доживемо до весни, обов'язково якраз от всі оці питання можна буде безпроблемно вирішити. Ще, товариство, одна річ, яку хочеться озвучити, проговорити, тому що, ну, от буквально декілька відеоматеріальчиків тому показував вам, як ми з татом запасалися, та й, в принципі, продовжуємо запасатися кормами, якби, щоб зайти нормально в зимній період часу, ну і можна було допрацювати до наступних жнив. Ну і якраз от білок, білкова група, те, що дуже важливо для свиноматок, тому що соняшникову макуху я використовую здебільшого для свиноматок. Ну і якраз от мова зайшла про те, що якраз в нашому районі доволі таки проблематично придбати оцю от соняшникову макуху. Телефонує мені ввечері один із моїх, як виявилось, глядачів, підписників, каже: «Саньок, проживаю зовсім неподалеку від тебе, в Борзні є цілий склад соняшникової макухи, приїжджай, купляй скільки хочеш». Я з превеликим задоволенням занотував номер телефона людини, людина відкликнулася. Якраз от дуже-дуже приємно, друзі, що ми разом з вами створюємо коаліцію, яка так чи інакше, але завжди по можливості протягає руку допомоги. Так от, я цьому от пану пообіцяв по можливості розмістити його контакти. Будь ласка, кому буде цікаво, поставте на паузу номер телефона, за яким можна звертатися і зможете придбати і ви, хто живе неподалік, хто живе взагалі в Сумській, там Чернігівській області, тому що я знаю, що ситуація за цим усім ділом обстоїть так, що іноді живеш і не знаєш, що під боком в тебе є речі, які зовсім не стануть тобі лишніми. Так що всім глядачам, підписникам дякую за увагу, дякую, друзі, за те, що дивитесь відео, дякую за допомогу в виді там коментарів тих же самих, або коли у нас виникають якісь питання або проблеми, ви протягаєте руку допомоги. Я вам за все це дуже і дуже вдячний. Сподіваюсь, і ми для когось із вас є, були і будемо корисні. Ну а разом з вами побачимося вже в наступному відео. Друзі, до нових зустрічей. Бережіть себе, рідних, близьких. До нових зустрічей.